19 травня, час 59, до оперативно-диспетчерської служби надійшло повідомлення про пожежу у двоповерховому гуртожитку за адресою вулиця Каштановий проїзд. О 2:05 прибули підрозділ державної рятувальної служби, три розрахунки працювало, виявили займання на площі 25 квадратних метрів другого поверху за адресою Каштановий, 6. Це у нас гуртожиток. Всього в даному гуртожитку зареєстровані 72 особи. На момент пожежі в гуртожитку перебувало 37 осіб. Всі вони були своєчасно евакуйовані. Медична допомога надавалася двом особам, але це не пов'язано ні з опіками, ні з травмами. Це був скоріше стрес від самої ситуації. Наразі ми не маємо офіційної причини пожежі, але за попередньою інформацією головного інспектора відділу попередженої роботи, це коротке замкнення в блоці номер 14 на розподільчій коробці або на відгалуженні від розподільчої коробки. Останній припис за обстеженням цієї будівлі від органів ДСНС був у грудні 2019 року. Переважна більшість, практично всі зауваження, які були виявлені в ході цієї перевірки, вони були усунуті. Основні з них – це облаштування будівлі протипожежною сигналізацією і обробка дерев'яних конструкцій перекриття протипожежними сумішами. В червні 2020 року була змонтована пожежна сигналізація і в серпні 2020 року була виконана обробка дерев'яних конструкцій перекриттів. Пожежні зауважували, що це мало свій ефект, бо наслідки могли бути більш тяжкі. Постраждало дві кімнати цього блоку, здебільшого майно решти мешканців, воно не пошкоджене, тобто вогнем не пошкоджене. Евакуйовані як мешканці, так і майно, запропоновано місце для його зберігання, однак хто захотів визначитись самостійно, де буде зберігатися їх майно, вирішили це самостійно. Наразі із 37 осіб, які мешкали в гуртожитку, потребу у наданні житлових приміщень виявило 14 осіб, з них четверо дітей. Вони розміщені на п'ятому поверсі Славутицької міської лікарні. Так. Я бачу, мебель не погоріла, а люди виносять мебель, це вони переїжджають кудись. Поки що будівля не буде експлуатуватись, оскільки в найкоротший строк буде організовано обстеження сертифікованим експертом, буде виявлено стан будівлі після пожежі, можливість і доцільність її відновлення цієї будівлі та розмір збитків, які ми отримали внаслідок пожежі. Дана будівля, вона перебуває в експлуатації з 1988 року. Це тимчасова конструкція, строк її експлуатації складає не більше 20 років. Тобто, дещо, звісно, що була зношеність і мереж, поточні ремонти і обслуговування підприємством виконувались по заявкам мешканців, проводилась інспекція їх стану. Однак і по самому проєкту цієї будівлі, звісно, що враховуючи рік її виробництва, проєктування, навантаження, звісно, що не було тоді таке передбачено на використання такої кількості електроприладів, які ми сьогодні в побуді використовуємо. Це і пральні машини, житті, бойлери, то це також, можливо, що зіграло свою роль. І на наступному тижні при наявності висновку експерта буде скликана, скоріш за все, позачергова сесія міської ради, де буде прийматися рішення щодо подальшої долі гуртожитка.